Швидко, професійно, злагоджено та героїчно. Все це я хочу сказати про бійців поліції охорони. Група швидкого реагування у Сумах отримала повідомлення про спрацювання сигналізації в одному з банкоматів. Вже за хвилину поліцейські були на місці та помітили злочинця. Озброєний чоловік, звісно, намагався втекти. Відстрелювався, поранив одного з правоохоронців. Але і це не допомогло. Перестрілка у Сумах. Там близько 4-ї ранку до поліції охорони надійшов виклик. В одному з банкоматів на вулиці Харківська спрацювала сигналізація. Вже за хвилину поліцейські, кажуть, були біля банкомату. І на правоохоронців там явно не чекали. При під'їзді на об'єкт почули вибух з банкомата. Підійшовши до банкомата, до нас на зустрічі вибігав з магазину невідомий чоловік. Це сталося миттєво, розповідають бійці поліції охорони. Вже за якусь мить зловмисник вибіг та почав тікати, а ще за кілька секунд відкрив по них вогонь. Він почав стріляти возле банкомата по нашому. Прямо там возле банкомата, а потім і йшов дворами і стріляв. У відповідь і поліцейським теж довелося дістати зброю. Цілили силовики по ногах. Тоді зловмисник викинув сумку з грошима, але не припиняв відстрілюватись. Але патрони закінчились. Полісмена-зловмисника затримали, вилучили пістолет Макарова. Згодом з'ясувалося, саме з нього кілька разів влучили в одного з працівників поліції охорони, який наполегливо переслідував втікача. Зараз правоохоронець у лікарні. Його стан, кажуть медики, тяжкий. У больного имеется огнестрельное ранение лица, полости рта, грудной клетки левого предплечья. Пуля находится во втором межребре, справа в области второго ребра. Состояние его тяжелое. Проводится лечение, интенсивная терапия. Показатели более-менее стабильные. Затриманого також поранено, три кулі поцілили йому в ноги. Чоловіка теж госпіталізували. Після того, як він отримає лікарську допомогу, зловмисник відповідатиме перед законом. За фактом стрілянини у поліції Сум вже відкрили два кримінальні провадження – крадіжка та замах на вбивство працівника правоохоронних органів.